З 14 січня в Україні вступив у силу закон, який дозволить штрафувати підприємців за своїх клієнтів без масок. Відповідальність становитиме від 3400 до 5100 гривень. Отже, питання до дніпрян. Хто має відповідати за порушення? Підприємець або його клієнт? Дізнаємось просто зараз. Зараз вступив в силу закон, який дозволяє штрафувати підприємців за своїх клієнтів, які не носять маски. Скажіть, ось на вашу думку, це справедливе рішення? Я думаю, ні, тому що це діло кожного чоловіка, носить чи ні. Так. Так. Так, а чому саме? Ну, тому що людина, вона може без маски, вона може розпространяти мікроби. А чого підприємець повинен відповідати? Ну, на що відповідати за іншу людину? Кожна людина за себе відповідає. Кожен повинен відповідати за себе тільки і все. Ніхто ні за кого не відповідає. Допустим, я нарушав, я відповідаю. Не мій хазяїн. Ну, любой і так далі. Любой чоловік. А справедливості в деньгах теж штраф який? За этой маски, которая не защищает сильно, но это показуха просто. Ну, короче, много платить денег тоже не хочется. Вообще должен отповедать сам клиент. А чему сам? Потому что это его безопасность. Мы там в масках, потому что мы обязаны, нам нельзя без маски. А человек уже сам, ну как я его заставлю маску одеть, правильно? Якщо клієнт порушує правила, так хто має відповідати? Клієнт сам чи підприємець, який власник закладу? Я думаю, що сам клієнт. А чому саме? Ну, тому що просто, ну, клієнт же ж типа вибирає, носити йому маску чи не носити, а ніхто ж не буде бігати за ним, ну, то есть ганятися там, заставлять його одягати, там, знімати, то есть, ну, скажуть, ну, да, в масках, це все, скажуть штраф, ну, а толку? Люди все одно роблять те, що вони хочуть. Ну.